Вітаю вас. В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Про вміст споживчого кошика або як вижити на мінімальну зарплату. Злочин та кара. Винесено вирок у резонансному вбивстві 5-річної давності у Хмельницькому нічному клубі Токіо. Обережно, спека. Висока температура повітря може стати причиною інсульту. Розставлені всі крапки над «і» у резонансному вбивстві 2010 року. 20 липня колегія суддів апеляційного суду Хмельницької області винесла вирок стосовно 8 молодих людей. Йдеться про події 5-річної давнини, а саме про вбивство 30-річного Вадима Галузінського у Хмельницькому нічному клубі «Токіо». Нагадаю, на чоловіка напали близько 10 осіб, більшість з яких були спортсменами. В результаті бійки, за висновками судмедекспертизи, Вадим Галузінський отримав більше 50 тілесних ушкоджень, 23 з яких були несумісні із життям. За даним фактом, ще на підставі кримінально-процесуального кодексу, який діяв на той час, було порушено кримінальну справу, яка розслідується, була спрямована до суду. Далі, згідно перехідних положень, кримінальну справу вже розглядалося кримінальне провадження. 18 листопада 2013 року у кримінальному провадженні було винесено вирок, який вказані особи були засуджені до міри покарання двоє осіб у виді 8 років 6 місяців позбавлення волі. Іншим особам було визначено покарання від 2 років і 6 місяців до 3 років і 6 місяців. За словами Віктора Божинського, прокуратура області тоді внесла до суду апеляційну скаргу. Після її розгляду апеляційний суд залишив вирок у силі. Проте це рішення обласну прокуратуру не задовольнило, тому була подана касаційна скарга. Ухвалою Вищого спеціалізованого суду в дане рішення і ухвалу апеляційного суду, так само вирок колегії міськрайонного суду були скасовані, і справа було, кримінальне провадження було направлено на новий апеляційний розгляд. Ну, так я вже зазначив, 20 липня апеляційний суд прийняв рішення про скасування вироку суда першої інстанції і виніс свій вирок. Згідно цим вироком вказані особи були засуджені до міри покарання. П'ятьом особам було обрано 8 років і 3 місяці позбавлення волі, стосовно трьох осіб – 8 років і 6 місяців позбавлення волі. Під час проголошення вироку 20 липня цього року у залі апеляційного суду Хмельницької області шістьом молодикам було обрано запобіжний захід – взяття під варту. Наразі всі 8 осіб перебувають у Хмельницькому слідчому ізоляторі. На Хмельниччині викрили держпідприємство, яке займалося ремонтом російських танків. За повідомленням прес-служби СБУ, фахівці підприємства виїжджали у відрядження до Російської Федерації, де обслуговували та ремонтували військові прилади, які використовуються у танковій системі керування вогнем. Відповідного дозволу Державної служби експортного контролю України на надання цих послуг державне підприємство не мало. Наразі Службою безпеки повністю блоковані будь-які контакти державного підприємства із замовниками з Росії. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 333 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії. ДТП на Славутчині. Вчора близько опівночі 20-річний водій «Фольксвагену» не впорався з керуванням та врізався в дерево. Аварія трапилась на трасі між селами Берездів та Хоровець Славутського району. Внаслідок ДТП водій автівки загинув на місці. Двоє пасажирок, дівчата 15 років, з рваними ранами, садинами та закритими черепно-мозковими травмами були доправлені до травматологічного відділення Славутської центральної районної лікарні. До інших тем. 1218 гривень. Саме такий місячний мінімум нині виділяє держава для прожиття працездатної людини. За ці кошти пересічний громадянин, на думку чиновників, має не лише похарчуватися, але й придбати найнеобхідніші речі. Втім, ціни на товари і послуги невпинно зростають. Про те, що на прожитковий мінімум сьогодні в Україні прожити неможливо, знає кожен. Нарешті цей факт усвідомили і чиновники. Кабінет міністрів доручив профільним міністерствам провести науково-громадську експертизу складових споживчого кошика, на основі якого розрахуються всі базові соціальні стандарти. Тож, чи можна сподіватися на те, що уряд перегляне розмір споживчого кошика та прожитковий мінімум українців, про це дізнавалась наша кореспондентка. Вміст споживчого кошика українцям запропонували у 2000-му. Відтоді його так і не переглядали. Щоправда, доповнювали, перераховували вартість товарів та навіть трохи збільшували прожитковий мінімум. Проте ці корективи були незначні.
Тож прожити місяць нам пропонують за 1218 гривень. А це 8 буханок хліба, 200 грамів рису, 8 кілограмів картоплі, 700 грамів свинини та 200 грамів сала. Всі інші витрати, такі як, наприклад, похід у перукарню чи в кіно, взагалі не передбачені. Фактично споживчий кошик має містити набір товарів і послуг, які є необхідними для забезпечення життєдіяльності людини. На сьогодні в більшості країн світу справді входять і послуги, і товари до вартості споживчого кошику. В Україні, на жаль, на сьогодні входить до споживчого кошика лише 297 товарів. З послуги не враховуються. Згідно з урядовими рекомендаціями, одягатися українці теж мають більш ніж скромно. Купуючи, до прикладу, костюм, варто розраховувати, що носитимеш його 5 років, а светр і джинси – 3. Хоча, як свідчить статистика, непродовольчі товари – це не основна стаття витрат наших громадян. Сьогодні на Хмельниччині середній розмір домогосподарства, на який рахуються всі ці витрати, становить 2,64 особи. Сукупні витрати такого домогосподарства в середньому за місяць за останні 2 роки були в межах 3,5 тисячі гривень. Населення нашої області, як і країни в цілому, половину своїх витрат здійснює на купівлю продовольчих товарів. Другим за величиною витрат був напрямок на оплату житла та комунальних послуг. Але сьогодення диктує нові умови. Нині на продукти і ліки витрачається не половина, а мало чи не весь бюджет середньостатистичної сім'ї. А оплата комунальних послуг – за залишковим принципом, зізнаються ті подоляни, яких нам вдалося запитати просто на вулиці. Та за комуналку вже Бог забув, я забула, коли платила. Ви мені скажіть, я за 1100 гривень можу собі дозволити і лікуватися, і їсти, і що? Як на ліки не вистачає, то вже за їжу мови нету. От купила пів кіло помідор і йду, і це я розраховую на півмісяця. Особо не зашикуєш. Ну, поки що комунальний платим. І на їсти вистачає, а от на все остальне це вже треба думати. Не дивно, що пересічним громадянам часто не вистачає коштів навіть на якісну їжу. Адже за підрахунками аналітиків, нині в Україні вартість навіть скромного споживчого кошика становить понад 1250 гривень. Тобто відчутно більше, ніж мінімальна пенсія та зарплата. Хоча виходячи з вартості тих товарів, того набору товарів, які входять до споживчого кошику, він є актуальним, але його величина не відповідає соціально гарантованій заробітній платі, мінімальній заробітній платі. Саме тому громадські активісти подали в суд на Кабінет міністрів, спонукавши його переглянути та оновити споживчий кошик українців. Фахівці переконують, що це призведе до оновлення зобов'язань держави щодо соціального захисту своїх громадян. А отже, розміри мінімальних соціальних стандартів будуть підвищені. Втім, поки невідомо, наскільки зросте прожитковий мінімум і чи вистачатиме нині збіднілим українцям коштів для хоча б мінімального комфортного проживання. Перші наслідки фінансової децентралізації вже відчувають селяни краю. Нагадаю, внаслідок змін до податкового законодавства тепер надходження з податків осідають у місцевих скарбницях, а не відправляються на гору, щоб спуститися назад у вигляді субвенцій та дотацій, як це було раніше. Аби пересвідчитися у позитивних змінах, наша знімальна група вирушила у кілька сіл Хмельницького району. У Грузевиці завдяки зміні підходів до розподілу фінансових потоків з'явилися кошти на капітальний ремонт вуличного освітлення. Адже бюджет розвитку села лише по надходженнях від акцизу в 10 разів перевищив прогнозовані показники. Раніше ці гроші оминали сільську скарбницю. Тепер же у Грузевиці з'явилася й можливість для швидшого зведення прибудови до місцевої школи. При цьому левова частка фінансів надійшла з області та району. Ми мали робити добудову до школи, добудову, яка включає в себе санітарно-технічний вузол, тобто туалети внутрішні та кухню зі столовою для дітей. Вартість проекту на той час складала серйозні гроші, трошки більше 3 мільйонів гривень. Ну, але ж ви самі знаєте потім, які пішли події, і на тому проект прийшлось призупинити. На сьогоднішній день завдяки депутатам районної ради і їхнім сприянням і клопотанням перед обласною радою та губернатором виділено коштів на нашу школу в сумі 2,5 мільйона гривень. Районна рада виділила 250 тисяч з районного бюджету коштів на добудову. Ну, будемо надіятися про співпрацю. Якщо буде необхідність наших, ми також можемо прийняти участь і виділити суму грошей, скажімо, 1200-300.
У селі Пирогівці Хмельницького району більш ніж півстолітній будинок культури теж дочекався, коли його нарешті відремонтують. Сільські депутати не кивали на облачрайон, а шукали гроші в себе. Зробили власним коштом проектну документацію, знайшли 200 тисяч у місцевому бюджеті розвитку. На цьому етапі долучилася до фінансування і районна рада. Десь два роки назад у нас поїхала та сторона, балки прогнили і поїхала криша, і нам необхідно було робити капітальний ремонт даху і горішнього перекриття. Над самою сценою теж там протікало дах, і на сцені було мокро і так далі. Нам треба було робити капітальний ремонт цього приміщення. Кошти в нас в цьому році ми виділили з бюджету розвитку, залишок у нас залишився 201 тисяча, а решту грошей звертався і голова сільської ради Чернюк Володимир Анатолійович, і Хмельницької районної ради, і обласну. Нас почули, нам виділили кошти 435 тисяч гривень за рахунок субвенції з Хмельницького районного бюджету. Почали самі працювати, у нас працює бригада, вже виконано роботу понад 80%, кришу закінчують крити. І ще залишилося нам всередині над сценою зробити. Матеріали всі є, все закуплено. Зміна підходів до формування місцевих бюджетів дає можливість сільській громаді не лише мріяти про покращення, а й активно впроваджувати задумане в життя. Разом з тим, бюджет розвитку району не має достатньо коштів для того, аби вирішити всі більші чи менші проблеми своїх сіл. Тому в першу чергу допомагає тим, хто сам розпочав роботи, знайшов ресурси та самотужки намагається вирішувати свої проблеми. Вивіз сміття в обласному центрі здорожчає майже на 50%. Таке рішення ухвалив виконком Хмельницької міської ради. Підняття тарифу пояснюють тим, що впродовж останніх років спецкомунтранс працює на дотаціях, а з міського бюджету на його утримання щорічно виділялося понад 1,5 мільйона гривень. Тепер комунальне підприємство зможе самостійно себе утримувати. Директор Владислав Кривенчук запевнив, що спецкомунтранс прибиратиме і майданчики біля сміттєвих баків, якими зараз не займаються ані ЖЕКи, ані безпосередньо спецкомунтранс. Для хмельничан, які живуть у багатоквартирних будинках зі сміттєпроводом та мешканців, котрі самостійно утримують контейнери та контейнерні майданчики, вивіз сміття подорожчає трохи більше, ніж на 2 гривні і становитиме 7 гривень 49 копійок. Для жителів приватного сектора тариф майже такий самий – 7 гривень 97 копійок. Далі у подільській панорамі така інформація. Вітаміни, або як краще зберігати ягоди, аби взимку мати від них користь. Книгоманом бути модно, або що читають під час літньої відпустки. Про жінку з чоловічим характером. Християни вшановують пам'ять руської княгині Ольги. Аномальна спека не лише підвищує тиск у судинах і провокує виникнення гіпертонічного кризу, а й навіть може викликати таку небезпечну хворобу, як інсульт. Найважче переносять високі температури літні люди. Втім, з року в рік інсульт молодшає, кажуть лікарі. Тож, як пережити спеку без фатальних наслідків – далі у сюжеті. Звичайний вихідний день для Миколи Григоровича закінчився лікарняним ліжком. Діагноз – ішемічний інсульт. Збирався 18 травня до церкви, так поснідав, як слідує, дочка каже, тату, щось не те з вами, вам це носить. Викликали швидку допомогу, а і там що, того, що написано, все то відбулося. Микола Григорович пробув у лікарні 10 днів. Після обстеження лікарі повідомили, такий стан могла спровокувати спека. Спека впливає на їх стан здоров'я, особливо це стосується гіпертоніків, яких тиск підвищується, навантаження збільшується на серце, на організм і трапляються дуже неприємні історії, тобто інсульти. Інсульт – хвороба небезпечна, наголошують лікарі. Виникає внаслідок порушення мозкового кровообігу, що призводить до загибелі мозкової тканини, розриву судин та їх закупорювання. Причин виникнення інсульту доволі багато. Основні серед них – це гіпертонія і надмірне вживання алкоголю. Серед інших факторів – цукровий діабет. Близько 8% населення, дорослого населення, має цукровий діабет. Це досить багато. Цукровий діабет погіршує стан судин, особливо мілких, що теж порушує гемодинаміку і мозок, скажімо так, вже не такий здоровий робиться. Ну, всі знають про холестерин. Це теж фактор розвитку інсульту. Паління активне і пасивне були проведені великі дослідження і показали, що паління подвоює ризик виникнення інсульту.
Симптоми інсульту можуть бути різними, але задуматися про стан здоров'я вже слід тоді, коли частими стають головні болі та запаморочення. Коли треба насторожитись, подумати про інсульт. Якщо раптово порушилась мова, якщо раптово порушились рухи в руці, в нозі, хоча б в одній, раптово. Якщо раптово людина втратила свідомість, або у неї виникла, вона не втратила свідомість, але різкий головний біль. Отож, як тільки зауважите ознаки інсульту, негайно викликайте швидку допомогу. Адже чим швидше звернутися до лікарів, тим більше шансів, що можна буде уникнути ускладнень. В розпалі фруктово-ягідний сезон. На ринках області зараз можна придбати і малину, і чорниці, абрикоси, персики, і вже навіть сливи. Покупці стверджують, що тут не тільки ціни менші, але і якість товару вища. Скільки коштують натуральні вітаміни, як найкраще їх зберігати, аби і взимку мати від них користь – поради медиків у сюжеті Кирила Фільчакова. Хмельничанка Жанна з донькою Оленою ходять за покупками на ринок майже кожного дня. Жінки вважають, що продукти, які купують тут, екологічно чисті, на відміну від тих, які нам пропонують великі магазини. У них дуже багато корисних вітамінів. А які улюблені ягоди? Ну от малина, все що там, смородина, пужички, всякі, да, абрикоси є, і все є. І все свіже. Заходимо до себе на город, або в людей купуємо, які ходять деколи по ринку, вони також в них там вишні приносять, можна в них замовляти, в них дешевше, правда. Продавці розповідають, що найбільший попит на ринках зараз має малина. Її асортимент складає декілька видів – від традиційної червоної до чорної і навіть жовтої. Але чорниці теж не залежуються. Чорна смородина, малинка. Ну, малинка як гарна сука. Всі їдять, діти великі, від мала до велика. Малина, я так собі думаю, агрос. Суниця вже пройшла. Взагалі беруть любу ягоду, тому що вона зараз йде по сезону. Це люди зараз приділяють тому значення, щоб якомога більше взяти вітамін. Користується люба ягода. Вишня, абрикосова, смородина, скоречка. Попитом користуються також смородина, суниця, вишня і агрус. Асортимент та ціни на ягоди більш привабливі на ринку. Різниця у порівнянні з супермаркетами складає 3-4%. Лікарі ж радять побільше їсти саме свіжих ягід. Вважається, що варення – це смачно, це гарно. Раніше, коли не було в нас холодильників, морозильних камер, ми, звичайно, частіше варили варення. Зараз варення варять тільки для того, щоб полосувати трошки. Це також добре. Але вітаміни, багато вітамінів, більша частина вітамінів руйнується при кип'ятінні. Для того, щоб зберегти максимум вітамінів в ягодах для споживання, їх краще зберігати в морозильних камерах. Кирило Фільчаков, Максим Захарченко для інформаційного випуску. У Хмельницькому до Дня міста приурочують фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Проводиться він щорічно з 2005 року. Цьогоріч роботи прийматимуться з 1 серпня до 18 вересня. До участі у конкурсі запрошуються професійні фотографи і аматори незалежно від місця проживання та віку. Детальнішу інформацію можна дізнатись на сайті Хмельницької міської ради. 24 липня християни вшановують пам'ять рівноапостольної княгині Ольги, яку ще за життя називали великою за її далекоглядність і мудрість. Княгиня вважається першою християнкою на великокняжому престолі Київської Русі. На думку істориків, вона зіграла досить важливу роль у світовій історії християнства. Княгиня Ольга – одна з найодіозніших постатей української історії, що вирізнялася серед своїх сучасників сильним характером і далекоглядністю. В історію вона ввійшла двома яскравими епізодами власної біографії. По-перше, вірністю своєму чоловіку Ігорю, навіть після його смерті, за неї вона відімстила древлянам, спаливши їхні села. А те, що вона була першою серед державних правителів, хто прийняв християнство, зробило її ключовою фігурою руської історії і загалом Східної християнської церкви. Щоправда, прищепити сину цінності нової релігії, перейнятої у Візантії, їй не вдалося. Та й тоді вона була не на часі. А от онук Володимир перейняв від Ольги передові на той час ідеї про єдиновладдя на руській землі, підкріплені цінностями нової монотеїстичної релігії.
Тим паче, що внутрішня ситуація в країні підштовхувала до такого кроку, і геополітичні зв'язки з Візантією були вигідні. Що ж до Ольги, то її церква називає рівноапостольною княгинею, засвідчуючи, що її подвижництво на наших землях можна сміливо прирівняти до діянь перших послідовників Христа. У деяких літописах згадується, що вона збудувала в Києві церкву Святої Софії і дала гроші на будівництво храму Святої Трійці у Пскові. Померла княгиня на 75-му році свого життя і поховав її син за християнським звичаєм. На її честь в Україні утверджена вища нагорода для жінок – орден княгині Ольги. Представники навчальних закладів Хмельниччини повернулися з 28-ї Всесвітньої літньої універсіади, що відбулася у корейському місті Кванджу. Студенти Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка і Хмельницького національного університету гідно представили область і Україну, завоювавши на змаганнях 8 медалей. Срібні нагороди вибороли Ігор Редівілов, який виконував вправи на кільцях та опорний стрибок, а також волейболісти Дмитро Шуркін і Юрій Томін. Бронзовими призерами стали учасники командних змагань зі спортивної гімнастики Ігор Радівілов, Віталій Арсєнєв, Микита Єрмак, а також дзюдоїст Денис Толкач. За підсумками універсіади, у медальному заліку студенти Кам'янець-Подільського університету у першій десятці вищих навчальних закладів України. На цьому інформаційний випуск завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 25 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер східного напряму 5-10 метрів за секунду. Місцями можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі – плюс 17, плюс 22, в день – 32-37 градусів з позначкою «плюс». В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 19, плюс 21, в день стовпчики термометрів покажуть 33-35 градусів. У наступні три доби можливі опади. В день 26 липня синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі, місцями град та шквали. Нічна температура знизиться до плюс 14, плюс 19 градусів. Денна суттєво не зміниться.